Вподобайте це відео, підпишіться на канал та залиште коментар. Цим ви підтримуєте можливість подальшого створення авторського україномовного контенту. Розділ 8. «Хтось намагається мене вбити», – прошепотіла Марта і з жахом поглянула на Артема. Вона підійшла до стола, повільно набрала у склянку води з графина і почала жадібно пити. Її руки трусилися. Кілька крапель пролилося на стіл. Артем шоковано поглянув на дівчину. «Але навіщо комусь тебе вбивати? Ти ж не думаєш знову, що це я?» «Ні. Тепер вже не думаю. Але як часто тут падала люстра? Ти справді вважаєш, що це збіг?» Не встиг він відповісти, як за дверима пролунали перелякані зойки. Артем поспішив вийти з кухні. «Пане, а що тут трапилося?» Корделія ошелешено дивилася на підлогу в холі, покриту битим склом. Поруч з нею стояла Євгенія. Дівчина перевела здивований погляд з підлоги на Марту, яка вигулькнула у дверному отворі. «Пане, з вами все гаразд?» Вона кинулася вперед Корделії до Артема і вхопила його за куртку. «Так, все добре», – він прибрав руку служниці. «Зроби, будь ласка, пані Марті ромашкового чаю, а потім тут треба все прибрати, щоб ніхто не поранився. А ти», – він звернувся до Марти, – «йди відпочинь. Мені буде спокійніше знати, що ти в себе в кімнаті». Від його слів по спині дівчини пробігли сироти. Значить, він також когось підозрює і тепер вже вірить її словам. Пізніше, сидячи на ліжку, вона набрала маму. «Привіт, мам. В мене все добре. Чого сумний?» «Ні, тобі здалося. Тут добре, природа чудова, ліси, озера, гори, повітря свіже. Так, скоро приїду. Думаю, що маєток краще продати. Вирішимо, коли я повернуся. Люблю тебе, мам». Вона поклала слухавку з думкою про те, а чи справді вона повернеться, якщо до того її не вб'ють. Дівчина потягнулася до тумбочки і знову взялася до скриньки. Треба ж дочитати, що там між Оленою і Дем'яном відбувалося. «Дем'янку, ти сказав, любиш, а я втекла. Мабуть, думаєш, дика я, а я просто боюся. Бо то, що в серці моїм, як вогонь, пече гірше за жар, а слів нема, бо слова то лиш пусте, не скажуть, як воно болить і світиться всередині. Люблю тебе, Олена». Марта відкрила ще одну записку. «Дем'янку, а навіщо то все? Що з того, що маємо? Хіба є нам дорога далі? Бачу те потім, темне гейби ніч без зір, наше кохання ніби прокляте. Чую, веде воно мене на погибель, Олена». І від цих записок стало тривожно і шкода прародичку. Залишився ще один клаптик паперу, проте дівчина відклала його і встала з ліжка. «Я не божевільна», – прошепотіла вона. «Щось тут не так. Якщо я не втратила розум, то щоб так гарно чути, коли мене вчора кликали, щось має бути в цих стінах. Кімната, хід, хоч щось». Вона підійшла до дверей і повільно рушила вліво, обмацуючи і простукуючи кожен сантиметр. Аж раптом стук став більш глухим. Вона повторила. Так і є. Зліва від неї знаходилися двері до ванної кімнати. Дівчина їх відкрила. Здається, стіна між спальнею і ванною ширша, ніж мала б бути. Марта задумливо насупилася. Як відреагує Артем, якщо вона проб'є стіну в поки що його замку? Та й чим її пробити? Дівчина озирнулася в пошуках чогось гострого. Ні. Все-таки треба покликати Артема. «Ти серйозно?» – здивувався чоловік. Через 15 хвилин після дзвінка Марти він прийшов і тепер разом з нею стояв і витріщався на стіну. «Абсолютно. Хтось грається зі мною в ігри, і я маю намір дізнатися, хто». Чоловік недовірливо поглянув на неї і похитав головою. «Добре, я покличу охоронця, і він все зробить». До вечора Марта боялася виходити з кімнати. «Вбивцею може бути Корделія», – думала дівчина.
Варвара, Євгенія, охоронець і навіть садівник. Та хто завгодно. Вона нервово гризла нігті. Потім знов потягнулася до скриньки і відкрила останню записку Олени. «Дем'янку, мені тут більше не жити. Я при надії. А мати твоя, вона згноїть мене. Я їду. Як надумаєш, завтра вночі жду тебе край бібліотеки. Не прийдеш – не осуджу. Ти маєш право на своє щастя. Олена». «Ну як так?» – обурилася Марта. «Чому статус та гроші були важливіші за життя та кров? Мова йде про онуку Ганни. І чому Дем'ян не мав права голосу?» Дівчина потерла лоба. «А найцікавіша загадка – чому ж він все-таки не прийшов?» Вона дістала зі скриньки конверта. «Олено, тебе нема вже тиждень, а я все ще озираюсь, ніби побачу тебе на ганку. Чому ти поїхала без мене? Чому залишила, мов я тобі був чужий? Ми ж говорили разом. Ти казала, ми рідні душі, а нині ні світ не милий, ні день не тримається в пам'яті. І жити не хочеться. Дем'ян». «Тобто він не знав, що вона їде?» – здивувалася Марта. Від думок її відірвав стукіт у двері. До кімнати зайшов охоронець разом з Артемом. Чоловік похмуро глянув на дівчину. Шкутильгаючи, затягнув всередину сумку з інструментами. «Ви точно хочете ламати стіну, пане?» – невдоволено звів брови на переніссі. Після підтвердження Артема він дістав молоток. Пане!» – зітхнув і почав. Гуркіт стояв такий, що прибігли злякані служниці, та Артем відразу відправив їх назад на кухню. Коли чоловік закінчив, він єхидно зиркнув на Марту і сказав: «Ну що, пане, впевнилися, що то лиш бабські дурниці? А мені 70 років, вже важко таким займатися. Немає там ніякого ходу чи кімнати». «Так, я бачу», – змушений був визнати Артем. Марта густо почервоніла від сорому. Всередині стіни дійсно був порожній простір майже у метр. Однак там нічого не виявилося, крім іржавої пластини, яка лежала зверху на цеглі. «Може, тобі все-таки здалося?» – поблажливо запитав чоловік, коли охоронець пішов. «Як би людина сюди потрапила?» – він пальцем показав на стіну. «Тут все закрито». Марта задумалася і підійшла ближче. Присіла. Пилюка виїдала їй очі. Тож вона примружилася і почала кашляти. На мить щось привернуло її увагу. Цеглина на підлозі була ніби обтесана, нічим не кріпилася до інших. Дівчина спробувала витягнути її. Коли їй це вдалося, вона з тріумфом поглянула на Артема. Він присів поруч і став допомагати. За кілька хвилин вони виявили під цеглою кришку люка. Артем з Мартою перезирнулися. Артем відсунув її вбік, вниз вела драбина. «Я ж тобі казала», – не втрималася дівчина. «Тепер ти мені віриш?» Чоловік кивнув і відразу почав спускатися. Марта полізла за ним. За хвилину вони опинилися у задушливій темній кімнаті. Дівчина закашлялася. Артем увімкнув на телефоні ліхтарик і обвів ним по колу. В кімнаті було повно пилу і старих меблів. Пилюка покривала товстим шаром диван у кутку, стіл. Книги стосами лежали всюди та на дерев'яній підлозі. «Це ж», – вигукнув Артем ошелешено, йому перехопило подих. «Це ж книги зі старої бібліотеки. Їм років 100, не менше». «Ти ж казав, що все згоріло», – здивувалася дівчина. Артем лиш знизав плечима. «Значить, пожежа була не випадковою», – припустила Марта. «Хтось заздалегідь підготувався, виніс книги і лише потім підпалив». Чоловік ошелешено поглянув на неї. Виходить, що так. Марта також увімкнула ліхтарик. Посвітила навколо. Навпроти неї виявилися старі дерев'яні двері, які з виду ледь трималися на петлях. Однак, коли дівчина підійшла ближче і взялася за ручку, відкрити їх не вдалося. Артем також смикнув. Потім іще раз. Нарешті вони відчинилися.
Прямо за дверима висіли старі пожовклі завіски. Марта їх відсунула і пройшла вперед. Вони опинилися у невеличкій кімнаті з продуктами – крупи, борошно, закрутки, овочі. «Ми що, у коморі?» – здивувалася дівчина. Судячи з усього, так. Коли Артем з Мартою вийшли з комори, вони опинилися на кухні. Ошелешено перезирнулися. «Ти думаєш, те ж саме, що і я? Що дівчата не могли знати про двері в коморі? І що одна з них, чи всі троє, пробирались до мене в кімнату і лякали?» Містичні любовні історії. На каналі аудіокниги українською «Книги Рада Лія». Розділ 9. «Сьогодні ти теж ночуєш у мене», – Марта схопила за руку Артема. «І нікому поки не говоримо про нашу знахідку». Чоловік кивнув. Вони вийшли з кухні і, озираючись, неначе злодії, попрямували назад до кімнати Марти, щоб залатати дірку в підлозі і в стіні. Дорогою вони знову зустріли охоронця, який незрозуміло чому ще досі вештався будинком. Марта підозріливо поглянула на нього, потім на Артема. Той кивнув у відповідь. Так. Тепер підозрюваними були всі мешканці будинку, крім Артема і Марти, звичайно. Але головне – мотив, розвів руками чоловік, коли вони зайшли до кімнати Марти. Я досі не розумію, навіщо комусь тебе лякати чи вбивати. У двері постукали. «Пане, я принесла вам м'ятовий чай», – тихо сказала Євгенія. «І пані також», – вона зиркнула в сторону Марти. «Дякую, Євгенія», – промовив чоловік і м'яко усміхнувся. «А вона в тебе закохана», – відмітила Марта, коли служниця пішла. «Не вигадуй. Кажу тобі, дівчина очей з тебе не зводить, а на мене поглядає сердито. Звідки вона тут взялася? Взагалі, як ти їх всіх найняв?» «Ну», – чоловік задумався. «Корделія з найближчого села. Вона вже років 20 в цьому домі працює. Варвара також. Їх знайшов ще мій батько. Василя, нашого охоронця, і Мартина, садівника, взяли після того, як відбудували оранжерею. А Євгенію порадила Корделія. Здається, вона її якась родичка». Він знизав плечима. «Племінниця чи сестра? Точно не пам'ятаю. Оскільки хтось з них намагається мене вбити, їх всіх треба перевірити». «Чому ти розказав про заповіт?» – перевела тему Марта. «Я розумію, що ти чесний і все таке, але ж це замок, який майже століття належав твоїй родині. Ти мав право оберігати його». Цього разу Артем не став замикатися. «Після смерті Христини я не міг уявити, як тут житиму. Природа, яка раніше здавалася такою, що надихає і дає відпочити душею, стала давити. Від тиші дзвеніло у вухах. Все нагадувало про неї. Я збирався продати маєток, але перед продажем хотів зробити ремонт, щоб підвищити ціну. І так знайшов заповіт. Якщо чесно, він подивився Марті прямо в очі. Я був радий, що у маєтка є інший власник, і я можу здихатися його, навіть не продавати, бо тоді б я мав на руках гроші за місце, де померла Христина. Хотілося просто віддати, щоб не мати з нього нічого. Пробач». «Це чесно», – кивнула Марта. Вона підійшла до Артема і сіла на ліжку поруч. «Я його теж, мабуть, продам. Не хочу жити там, де мене намагалися вбити. Якщо виживу, звичайно». «Марто, перестань. Я не дам тобі нашкодити». Він простягнув руку і підняв їй підборіддя. «Не сумнівайся». Марта відчула дивний трепет поруч з цим чоловіком. Їй перехопило подих. Вони дивилися одне одному в очі, і цей момент затягнувся. Стало незручно. Дівчина відвела погляд і встала з ліжка. «Треба діру залатати. Скоро вже час вечеряти». Вона поглянула на годинник. Артем кивнув. Вже вночі, коли Марта вимкнула світло і лягла у ліжко, вона почула, як чоловік перевертається з боку на бік. «Артеме?» «Що? Ліжко велике».
Ти можеш лягти поруч, якщо пообіцяєш не чіплятися. Чоловік швидко погодився і перемістився до Марти. Замить вони заснули, виснажені нервовим і багатим на події днем. Вранці Марта прокинулася від жіночого вереску у кімнаті. Вона перелякано вскочила на ліжку, озираючись. Артем виглядав не менш здивованим. Недалеко від них стояла Євгенія і кричала. Вона розгнівано супила брови і ошелешено витріщалася на них. На підлозі валялася таця, поруч розбита чашка і розлитий чай. «Пане, ви...» – вона показувала пальцем то на Артема, то на Марту. «Разом? Тут? З нею?» Артем з Мартою перезирнулися. До кімнати забігла Корделія. Вона швидко оцінила ситуацію, поглянула на сестру, потім на розбитий посуд. Пішли звідси», – вона потягнула за руку Євгенію. «Пробачте, пане, цього більше не повториться. Я зараз все приберу». Врешті вона виштовхала дівчину з кімнати і закрила за собою двері. Марта з Артемом все ще здивовано витріщалися на тацю на підлозі і одне на одного. «Я ж казала тобі, що вона по вуха закохана. Ти маєш заспокоїти її і пояснити, що між нами нічого немає, що ти просто спав поруч. По-перше, я нікому нічого пояснювати не повинен», – розсердився чоловік. «А по-друге, між нами нічого немає? Справді, Марто?» Дівчина знітилася і не знайшлася, що відповісти. Артем між тим встав з ліжка. «Сьогодні приїздить юрист. Будь готова стати повноправною хазяйкою маєтку», – сказав він холодно і вийшов з кімнати. На сніданок в їдальні не звали, тож Марта сама спустилася перекусити. Коли вона зайшла на кухню, там зібралися всі троє служниць. Вони щось інтенсивно обговорювали і махали руками. Побачивши дівчину, жінки вмить перестали балакати. Євгенія демонстративно пройшла повз Марту і зникла за дверима. Варвара почала перебирати й мити овочі. Лиш Корделія спокійно звернулася до неї і посміхнулася. «Чого бажаєте, пані? А млинці з повидлом ще є? І чашку кави, будь ласка». Жінка кивнула і замить поставила на стіл тарілку. «Ви не звертайте на неї увагу», – вона кивнула в сторону Євгенії. «Моя сестра не зовсім здорова. Вона живе у своєму світі, літає у мріях. Все нормально», – махнула рукою дівчина. Ближче до обіду Марту покликали до кабінету Артема. Проте він був там не сам. Навпроти нього у кріслі сидів ще один чоловік. Побачивши Марту, він встав і простягнув їй руку для привітання. «Марто, це Дмитро Олександрович Петрашко», – представив його Артем. «А це Марта, спадкоємиця за заповітом». Перед нею стояв високий, худорлявий чоловік в окулярах. Він доброзичливо поглянув на дівчину і інтенсивно потиснув їй руку. «Радий познайомитися. Я підготував необхідні документи, тож можемо оформити все прямо зараз». Коли через 3 години вони вийшли з кабінету, Марта не відчувала щастя від отриманого спадку. Скоріше незрозумілий душевний тягар. «Ну от і все», – сказав їй пізніше Артем. «Тепер ти власниця, і я можу їхати. От тільки, що тільки? Ми досі не знаємо, хто намагався тебе вбити, і я не можу тебе тут так покинути. Але в мене є план». Містика на каналі аудіокниги українською «Книги Рада Лія». Розділ 10. Юриста розмістили у кімнаті для гостей. Артем же в черговий раз ночував в кімнаті Марти. «І я залишуся зовсім сама?» – прошепотіла дівчина, коли вони вимкнули світло. «Все буде добре. Ніхто тебе не скривдить». Чоловік пригорнув Марту до себе і поцілував у лоба. Дівчина відчутно тремтіла. «Просто на всякий випадок, щоб ти знав. Якщо я помру, то знай, що це не я зробила. Я люблю життя». Артем міцніше притиснув до себе дівчину і шумно видихнув. Так вони й заснули. Вранці чоловік розбудив Марту, коли вже був повністю зібраний і готовий від'їздити. «Вже їдеш?» «Так. Дмитро Петрашко вже чекає на першому поверсі.
Наш поїзд через годину, маю йти». І він схилився до Марти. «Не бійся, ти впораєшся». Хотів поцілувати її у лоба, однак дівчина різко повернулася, і він торкнувся її губ своїми губами. Чоловік здригнувся. «Я маю йти». Він ще раз поцілував її у губи, цього разу зумисне. Взяв валізу у руки і вийшов. На секунду затримався у дверях. «Марто, більшість часу я живу в Празі. Ти можеш приїхати до мене, якщо хочеш». Після цього він вийшов. «Вже їдете, пане?» – пролунав голос служниці в коридорі. «Так, Євгенія, це вже не мій маєток. Тут тепер пані Марта повноправна хазяйка. Слухайтеся її та в усьому допомагайте». На ці слова йому не відповіли. Марта здригнулася. От тепер все тільки починалося. Вона залишилася сам на сам з убивцею, без підмоги і захисту. Вона схопилася за телефон і набрала маму. «Алло, мам? Щось сталося?» Голос мами був стурбованим. «Зараз 6 ранку. Ти зазвичай до 11 і не прокидаєшся. Просто хочу сказати, що люблю тебе. Я це рідко кажу. Можливо, ти не знаєш, але ти моя найближча людина. З тобою точно щось сталося. Ти коли додому їдеш?» «Документи вже підписали, тож днями думаю повертатися». Вона поклала слухавку і видихнула. Марта застелила своє ліжко, методично розправляючи простирадло, прийняла ванну, одяглася, спустилася на кухню. Вона й не очікувала, що персонально для неї подаватимуть на стіл, тому й не здивувалася, що ніхто не кличе її на сніданок. Однак їсти хотілося. Шлунок відчайдушно бунтував, нагадуючи про свої потреби. На кухні тинялися Варвара і Євгенія. Остання демонстративно відвернулася. «Бажаєте чаю чи філіжанку кави? Кави, будь ласка. І якщо можна, сир. Я бачила, що в холодильнику був». Служниці перезирнулися. Варвара зверхньо скривилася. «Якщо пані голодна, то є ще сирні пампушки». Вона виставила на стіл тарілку з чимось схожим на пончики і налила чашку кави. «Я заберу це з собою, в кімнаті поснідаю». Марта взяла тарілку однією рукою, а каву іншою і поспішила вийти з кухні. Коли за нею зачинилися двері, вона видихнула з полегшенням. Дівчина повернулася до себе і зачинилася на ключ. Вона залишила сирні пампушки з кавою на тумбочці і поспішила до ліжка. Взяла скриньку з листами. «Залишилося лише 2», – прошепотіла. «Я маю дізнатися, чим все закінчилося». «Олено, душа моя, сьогодні у сварці з матінкою дізнався. Вона вигнала тебе, ти була при надії. Де ти зараз, Олено? Де тебе шукати? Серце моє розривається, не вберіг тебе, не став щитом. А ти мені писала, щоб тікав з тобою, щоб не залишав. Повір, я не знав. Твій лист він не дійшов. Я б пішов за тобою, хоч на край світу, хоч крізь сніг, крізь гори, крізь людей, аби тільки ти була в безпеці. Прости, благаю, хоч подумки, хоч у вісні. Прости, твій навіки Дем'ян». Он воно як. Значить, він не прийшов, бо не знав. Вона потягнулася до останнього, непрочитаного листа. «Олено, вже рік як тебе немає. І щоночі я питаю себе, де ти? Чи жива? Чи тепла в тебе хата? Чи посміхається наше дитя? Ти б, мабуть, зненавиділа мене, якби дізналася, що я взяв шлюб з Аделією. Прости, за слабкість, за мовчання, за те, що не вистояв. Це було для родини, для спокою матері, та серце моє не з нею. І не було жодного дня, коли я її любив. Моє серце з тобою і завжди буде. Я думаю про тебе щоденно і про дитину нашу, ту, якої я, може, ніколи не побачу, але люблю. Любитиму вас обох до самої смерті. Твій навіки Дем'ян».
Очі Марти наповнилися слізьми. Тут шкода всіх. Олену, яка вимушена була тікати і ростити дитину сама, Дем'яна, який все життя страждав за Оленою і взяв шлюб за угодою, навіть дитину шкода, яка жила без батька і в скрутних умовах. Вона встала з ліжка, підійшла до тумбочки і взяла сирну пампушку, та не встигла й один раз відкусити, як почула тихе з-за стіни «Марто». Тремтячою рукою дівчина поклала пампушку назад. «Чого ти хочеш від мене? Відчепися уже!» Її голос звучав перелякано. «Марто!» знову пролунало з-за стіни. У відчаї дівчина відчинила двері з кімнати і побігла до східців. Позаду лунали кроки. Марта різко повернулася і побачила перекошене від злості обличчя Євгенії. Служниця збиралася спихнути Марту. Однак та встигла ухилитися і схопити нападницю за руки. Не дивлячись на худобу, Євгенія виявилася напрочуд сильною. Вона притисла Марту до поруччя, намагаючись скинути вниз. В той момент, коли сили стали покидати дівчину, внизу почулося якесь возіння й шум. Наступної миті двоє поліцейських відтягли Євгенію. «Відпустіть мене!» – кричала служниця. «Ви нічого не розумієте. Це мій маєток і мав бути мій чоловік. А ця курва все в мене забрала». На мить вона замовкла, побачивши внизу біля східців Артема. Його погляд став холодним, і водночас полум'я гніву горіло в його очах. Коли дівчину проводили повз нього, він зупинив їх жестом. «Навіщо ти це зробила?» «Бо любила вас, пане!» – у відчаї вигукнула Євгенія. «Я просто вас дуже любила. Я думала, що ми все життя будемо разом. Я народжу вам дітей, а ви зрадили мене». Вона з ненавистю сплюнула на підлогу. «Ти вбила Христину?» – запитав чоловік. «Я!» – у голосі дівчини відчувався виклик. Вона розсміялася. «Горіть у пеклі, пане, разом з обома вашими хвойдами». Євгенія спробувала вирватися, однак поліцейські змогли її втримати і повели далі на вихід. Артем зблід і схопився рукою за поруччя. Пальці на руках побіліли. Марта підбігла до нього. Він її обняв і притиснув до себе. «Тепер все скінчено», – прошепотів. «Ця тварина вбила Христину і спробувала вбити тебе. Все записано, тож вона сяде надовго. План спрацював. Ти тепер в безпеці. Як ти й казала, без мене вона відразу спробувала повторити замах». Марта кивнула, притиснулася щокою до його плеча. Кров гупала їй у скронях. Вона відчувала, як божевільно калатає її серце. «Адреналін», – подумала вона. Однак справа була не лише в цьому. Якесь неясне відчуття не полишало її. Ніби щось очевидне лежить в неї перед очима, а вона не помічає. Це не давало їй спокою. «Марто, не їдь», – пролунало позаду неї, коли вона збирала речі до валізи. «Поїхали до мене в Прагу. Я покажу тобі місто, ти відпочинеш, ми посилимо наш зв'язок і почнемо зустрічатися». Чому вона сказала, що ти її зрадив? Не повертаючись до нього і продовжуючи збирати речі, запитала Марта. «Що? Ти чув?» – відрізала дівчина і повернулася. Вона була впевнена, що ви одружитеся, що будуть діти. Вона вважає, що ти її зрадив. Чому? Артем відвів погляд, зітхнув. «Марто, яка вже зараз різниця? Я хочу знати. Якщо ти збираєшся почати стосунки, то не на брехні, будь ласка. Я маю знати точно, що і до чого». «Добре», – чоловік зітхнув. «Коли мені було 20, я недовго з нею зустрічався. Ми були дітьми і провели одне літо разом. Потім я повернувся на навчання і кілька років не приїздив. Я вже й думати забув про те дитяче захоплення. Коли нарешті знову сюди приїхав, вона почала мене переслідувати, погрожувати. Ніякі пояснення з мого боку не діяли. І ти не давав їй приводу думати, що щось можливо?» «Абсолютно», – похитав головою чоловік. Та вона не заспокоїлась, влаштовувала істерики, била посуд. Мій батько збирався її звільнити, та за неї заступилася Корделія. Сказала Євгенія, її молодша сестра, пообіцяла це владнати.
І що, владнала? Марта відчувала, що саме тут щось не сходиться. Так, кивнув чоловік і обійняв Марту. Після цього все припинилося, тож ми не бачили сенсу звільняти Євгенію. Послухай, він взяв у долоні її обличчя. То було дитяче почуття, більш як 20 років тому, яке тривало кілька місяців. Я не обманюю жінок, не зваблюю і нічого не обіцяю, якщо не впевнений у своїх почуттях. Гаразд, кивнула Марта. Але до Праги я не полечу. Маю повертатися завтра до Києва через роботу. Цієї ночі Артем залишився у своїй кімнаті. «Більше боятися нікого», – сказала йому Марта. «А ми з тобою ще недостатньо близько знайомі, щоб ти просто так ночував у мене. Тож сьогодні я сплю сама». Та вона пожалкувала про свої слова, як тільки зайшла до кімнати. Хоч вбивцю було знайдено, дівчина почувалася незатишно. Від стін віяло холодом. Марта довго не могла заснути, а потім змирилася, що, мабуть, і не зможе. Вона закрила очі і просто лежала мовчки. Коли дівчина почула у кутку шарудіння, серце шалено закалатало у грудях. Марта втиснулася спиною у ліжко, сподіваючись, що все це їй ввижається. Проте шарудіння не зникло, а навпаки стало голоснішим. А за мить дівчина почула кроки, тихі, обережні. Хтось підійшов до її ліжка. Вона відкрила очі і заверещала. Над нею з ножем стояла Корделія. Дівчина перекотилася на інший бік ліжка, а в цей час служниця озвіріло штрикала ножем подушку, на якій щойно лежала Марта. «Ти не втечеш!» – прошипіла жінка. «Ти зруйнувала моє життя і моєї сестри, і маєш поплатитися за це. Та що я тобі зробила?» Та лише розсміялася. Вона озирнулася по сторонах, широко розставила руки, намагаючись зловити дівчину. «Може, ти хочеш маєток?» – прошепотіла у відчаї Марта. «Хочеш, я віддам його тобі, перепишу на тебе». Обличчя Корделії перекосилося від гніву. «Він і так мій. Чуєш, правнучко шльондри? Цей будинок і так мій по праву народження». Вона знову замахнулася ножем. В цей момент двері відчинилися, і всередину забіг Артем. Він схопив Корделію за руку і вибив ножа. Жінка зціпила зуби і заричала, витріщивши очі. Вона кинулася на Артема. Марта кілька секунд ошелешено дивилася на все це, а потім схопила зі столу тарілку і вдарила нею по голові служницю. Жінка повалилася своїм дебелим тілом на підлогу, а Марта сіла на ліжко і закрила руками обличчя. «Що відбувається, Артеме? Я маю знати правду. Що тут з біса відбувається?» Чоловік мовчки обійняв Марту. «А ти казала, що не треба нам разом спати. Бачиш, тепер до віку доведеться спати разом», – спробував віджартуватись чоловік. Аудіокниги українською про кохання на каналі Аудіокниги українською книги Рада Лія. Розділ 11. «Алло, мам, я приїду на 2 дні пізніше, ніж планувала. На роботі вже відпросилася. Щось сталося?» «Все нормально», – збрехала дівчина. «Просто ще не всі документи підписали». Вона поклала слухавку і пройшла до кабінету. За столом сидів Артем, навпроти нього ті самі 2 поліцейські, які виводили Євгенію. Вони ж пізніше забрали і Корделію. «Артем Миронович», – промовив один з них, – «Корделія зізналася, що хотіла вбити пані Марту і використала Євгенію, щоб втопити вашу наречену. В її планах було також позбутися і вас». «Але навіщо?» Очі Артема почервоніли від недосипу. Він втомлено провів по них рукою. «Ми поки що це з'ясовуємо, але в будь-якому випадку ні Євгенія, ні Корделія Малеш вам не зможуть нашкодити.
Вони не вийдуть з в'язниці ще багато років. Як ви сказали? Ошелешено перепитав Артем. Малиш? Чоловіки перезирнулися. Вони явно не розуміли, що так зацікавило Артема. Пройшов місяць. Марта сиділа в кав'ярні в Києві разом з ріелтором Анастасією. «Марто, ви не пожалкуєте», – впевнено сказала жінка. «Борис Анатолійович згоден купити маєток за вказану вами суму. Не буде ніяких торгів чи прохань зменшити ціну. Це надійна людина». Марта кивнула. Ну от і все. Вона зараз підпише документи і назавжди забуде той замок, як страшний сон. Така історія більше схожа на кіно, ніж на реальне життя. Чи заслуговує вона на той маєток? От у чому справа. Ця думка не давала їй спокою. Вона згадала, як поліцейські з'ясували, що Корделія і Євгенія були правнучками Аделії, законної дружини Дем'яна. Виявилося, що Катруся не померла від запалення легень. Вона завагітніла, не бувши у шлюбі, тож її сховали в іншому маєтку, якомога далі від людського осуду. А коли Дем'ян помер, вона не посміла претендувати на майно, бо боялася, що хтось дізнається про її дитину. Тож цілком логічно, що Корделія вважала себе спадкоємицею, а не Марту. А от Євгенія була реально закохана в Артема і просто вбивала конкуренток. «Може, я не маю права на цей спадок», – думала дівчина дорогою додому. Вона зайшла у квартиру, закрила за собою двері і почула на кухні голоси. Один з них належав мамі, а от інший – «Доцю, я якраз роблю чай твоєму другу Артему», – проговорила задоволена мама, коли побачила Марту. «Тобі також зробити?» За хвилину мама пішла з кухні, кинувши багатозначущий погляд на доньку. Артем і Марта мовчки дивилися одне на одного. «Я приїхав в гості на тиждень», – він нарешті порушив мовчанку. «А потім пропоную поїхати зі мною до Праги, не в гості, назавжди».